кавуни, низькі ціни і тварини. Все це в столичному зоопарку поєднали в кавуновий тиждень. При цьому смугастою ягодою протягом тижня годуватимуть від слона і умап до фазанів. Більше про рекордно дешеві кавуни та смачну трапезу розповість Наталя Макогон. Нині в Україні баштанні рекордно подешевшали. Експерти називають кілька причин. Це і пізній початок сезону, і значний врожай смугастих ягід. У нас баштанні в цьому сезоні показали непоганий урожай, дійсно, більше, ніж очікувалось. І у зв'язку з цим закупівельна вартість кавунів фактично в два рази менша за показники минулого року і позаминулого року. Пропозиція перевершує попит у кілька разів. І на полях, за словами аграріїв, до цього часу залишається третина врожаю. Коли навіть зібрати кавуни і продати з машини тут же, вийде собі у збиток. І зібрано сьогодні близько 60%, все інше гниє прямо на полях. Низькі ціни на кавуни стали однією з причин проведення в зоопарку кавунового тижня. Протягом місяця, вересні, до раціону ми долучили кавуни. Кожен день 25 кілограмів ягід на весь зоопарк. Це недорого, по-перше, а по-друге, благополуччя тварин і добре ставлення до тварин – це головна мета існування зоопарку. За місяць тварини у звіринці можуть з'їсти близько 750 кілограмів кавунів. Наприклад, у меню слона щодня є два кавуни. Більше не можна, бо буде розлад шлунку. Відвідувачам подобається, коли тварини щось їдять. Родина Рубанових приїхала спеціально з Дніпра, щоб подивитися на годування тварин. Вирішили показати дитинку зоопарк, как много о нем читали, и хотелось это все увидеть в реальности. Ну вот мы увидели медведей, которых тим более еще и едят. Восторг ми отримали, звісно. До неділі відвідувачі зможуть побачити, як їдять кавуни слон, медведі, коні, бізони, зубри, єноти і навіть фазани. Розклад обідів і сніданків у різних тварин можна знайти на офіційному сайті столичного зоопарку. А вже наступного місяця, напередодні Геловіна, звірів будуть частувати гарбузами. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».